привіт! Ви із Суспільним. Сьогодні говоримо із бійцем 105-ї бригади територіальної оборони Олегом Дубовим. Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, яким ваше життя було до російсько-української війни? Ну, я працював в локомотивному депо «Тернопіль». Перед війною я вже вийшов на пенсію, відробивши 38 років на залізниці. Пригадайте, будь ласка, в деталях, 24 лютого, яке воно для вас було? Можливо, ви можете згадати погодинно, як дізналися про те, що почалась війна? Позвонила мені дружина і сказала, що її рідний брат, який мешкає у місті Київ, позвонила і сказала, що Київ обстрілюють ракетами. Київ, Івано-Франківськ, Львів. От тоді я знав, що почалася війна. Як ви прийняли для себе рішення йти в Збройні Сили? Не вагаючись. Працював черговим по гуртожитку медучилища в місті Чортків. Коли почалася війна, я якраз закінчував нічну зміну. І зразу після зміни, сходивши додому, вирішив воєнкомат. Так почалася моя кар'єра військовослужбовця. Як до цього поставилась ваша родина? Як реагували ваші рідні на це? Дружина мене підтримала у цьому. Дружина, дочка. Вони самі хотіли йти ще. Я ледве їх відмовив. Кажу, я потрібні тут. Яка ваша мотивація була піти? Яка основна думка? Заради чого ви хотіли піти? Ну, якщо не ми, то хто? Чи був у вас до того якийсь бойовий досвід або, можливо, навчання, тренування, вишколи? Ще з Радянського Союзу я служив в морфлоті на підводному човні. І всьому, що там мене навчили, ну, автомат я там бачив тільки на присязі і декілька разів вступив на вахту. От весь бойовий досвід. Чи проходили якісь вишколи, навчання? Ми поїхали на пункт дислокації нашого батальйону. Ми там перебували майже 4 місяці. І кожен день у нас були заняття, патрулювання в місті, служба на блокпостах, стрільби на нашому Чортківському стрільбищі. Там ніби відточили свою майстерність. Моя посада – стрілець. Чи вдавалося вам, чи все виходило відразу? Було тяжко. Перший раз, коли одягнув бронежилет, взяв в руки автомат, порахував ті кілограми, трошки були лишні, але з часом потрошки людина привикає до всього. Розкажіть, в яких містах ви брали участь в бойових діях? Ну, перший наш вихід був на позиції в районі села Олександрівка. Ми там викопали окопи, бліндажі і перебували там протягом місяця. І тоді ми вперше почули, що таке обстріли. Але добре, стріляли поки що не по нас, а десь так в стороні. Ну, хлопці бачили вибухи. Ми потрошки привикали до незвичної для нас обстановки військової. Який був загалом моральний стан бійців? Кажуть дуже часто, що на фронті дуже часто хлопці жартують, що це їм допомагає. Якби ми не шуткували, нам дуже би тяжко було тут все витримати. Нам ще велику роль допомагали наші тваринки. У нас, наприклад, у зводі була собака Муха. Як вона знайшлася, як вона у вас опинилася? А її привезли ще маленькою. Десь підобрали в селі. А потім приходило там дуже багато покинутих було тварин. Всі приходили, ми всі їх годували. Як вона поводилася під час обстрілів, можливо, як реагувала на них? Вона прив'язалася до нашого медика. Він ніби був в неї як за тато. Ховалася в бліндаж з усіма. Вночі чергувала з нами. Бо так, як вона відчувала потусторонні звуки, ці всякі шорохи, то, напевно, людина би того би не відчула. Розкажіть, будь ласка, трішки про побут. Як у вас це було облаштовано? У нас були викопані, в нашому підрозділі були викопані добротні бліндажі, окопи. Чи була у вас їжа, чи вистачало її, чи була питна вода? Ну, на початку були такі часи, що ділили воду, там, фляжку на 4 на день, поки логістика наладилася. Почали вже привозити воду, і таку питну для миття вода була, підвозили фляшкову воду, і згодом все налалося. І дуже хотів би я подякував волонтерам, які на перших порах, поки у нас наладилася логістика, фактично нас годували. Дуже нам допомагали волонтери. І на їжу з самого початку і до кінця ми не жалілися, нам хватало. Ще навіть допомагали місцевому населенню, там, де часом хтось приходив, бувало. А як, до речі, реагували місцеві?
косих поглядів не було. Хоча нам казали, що виїжджали ті, хто хотів виїхати, ніби що не підтримував цього руського міра. Лишалися такі, що, хто не мав куди виїхати, і лишалися ті, що чекали. Ну там, де ми були, перебували там, по тих селах, то, ну, я, наприклад, свою думку кажу, я на собі не бачив косих поглядів, якоїсь ненависті. Люди розмовляли по-українськи, як не диво. Деякі люди навіть допомагали нам в деяких речах. Можливо, пригадаєте якийсь бій, який вам найбільше запам'ятався? Наші позиції знаходились в посадці, і ми тримали ту посадку. Була посадка напротім за селом, то її ворог захопив. Прямого контактного бою в нас там не було, але кожен день нас обстрілювали конкретно. Мін і снарядів вони не шкодували. Стріляли мінами, касетами. Але в нас втрат там були поранені, але таких основних втрат ще не було. А як ви отримали поранення? Як це було? Називається другий день народження мого. Це було 9 березня. Почався обстріл, я заскочив в бліндаж, а мій побратим не встиг. Но потім я знав, що його контузило. Я заскочив в бліндаж, і тут якраз почувся ще вибух. Почув, щось влетіло і щось вдарило в ноги. Як такого, я болю не відчував. Така, що людський організм. Я впав на нас, там такі були лежаки, що встиг впасти на той лежак. І потім подивився, а мене відірвало зразу дві ноги. Снаряд влетів, але не взірвався. Що я кажу, хлопці мені потім його показували. Ну а далі мій побратим Махній Руслан, я теж можу назвати його фамілію, заскочив в бліндаж, і він фактично мені врятував життя. Бо я собі турнікети, хоча й був при свідомості, я собі їх поставити не міг, просто не виходило в мене. Поставив мені два турнікета, і цим врятував мені життя. Хоча я втратив дуже багато крові. Як вже потім мені казали, так не хотіло говорити, що шансів дуже було мало, але шанс я отримав. І потім хлопці, хотів дуже особливо їм хотів подякувати. Які мене 2,5 кілометри несли на ношах по болоті до нашої машини легкової, щоб повезти мене на медпункт. А що ви загалом перше пам'ятаєте після того, як отримали поранення? Що ви бачили, що ви відчували, про що думали тоді? Одне, що перше я зробив, то я віддав свою обручку Руслану Махнію, щоб він її передав дружині. Чому ви вирішили віддати обручку? Не знав, чи я виживу. Розкажіть, будь ласка, трішки про свою дружину, яким чином вона вас зараз підтримує? Підтримка дружини. Дружина мене підтримувала, тільки мене привезли в Дніпро і поклали мене в реанімацію. Той самий день вона вже була в мене. Вже була в Дніпрі. Як вона дізналась про ваше поранення? А їй позвонила, сказала. Вона не знала, яке в мене поранення ще. А що сталося, то я дзвонив вже і сам вже з реанімації попросив телефон, бо в мене телефона нічого не було. То я позвонив їй і сказав, що поранений, а протези потім собі ніби зробимо. І все. Вона тоді поняла, що я ніби лишився без ніг. Тоді думки були тільки одні, щоб тільки був живий. Мене нічого не цікавило, які там поранення, що я ходила по хаті, просто кричала дико. Зразу розуміла, що би там не було, яке б не було би поранення, але я його поставлю на ноги і я його завжди підтримаю. Що вам допомагає зараз триматися? Про що ви думаєте? У мене є опора, яка постійно зі мною, як приїхала в Дніпро, була зі мною той місяць, і тут зі мною місяць. Вже часом її прошу, каже, їдь додому, хоч би, що там вдома робиться. Вона постійно зі мною. Або приїжджає і її міняє дочка. Це найближчі люди для мене. Завдяки їм, завдяки іншим людям, які допомагали нам, дзвонять нам. Ваша дружина активно веде сторінку в соцмережах. Як ви до цього ставитеся? Чи ви це підтримуєте?
Ну, вона сторінку веде в соцмережах. Почали вести туди на початок, щоб підтримати мене. Бо почали там вже дзвонити люди, підтримувати. Це дуже була колосальна підтримка. Сторонні люди, волонтери з Дніпра. І це допомагало мені витримати ті всі операції, той весь біль. Дуже допомагало мені то все. Яку реабілітацію ви зараз проходите? Чим займаєтесь? Можливо, у вас є якась лікувальна фізкультура? Я бачила, ви також на сторінці виставляли фотографії, як ви малюєте картини. А, це теж завдяки волонтерам тернопільським, які приїхали, прийшли до мене, сказали, що я малюю. Я навіть толком не знаю. Я кажу, дитинці малював, кажу, не хочете спробувати? О. І нас із хлопців, хто міг, у кого цілі руки. Був художник, знаєш, його звати Рустам. Малював сам і показував нам ті штрихи, як то все робити. Я перший раз в житті малював фарбою без олівця. Як у вас? Яка загалом картина вийшла? Ну, кажуть люди, що нормально. Вам сподобалося? Ви би хотіли ще брати участь в такому? Обов'язково. Обов'язково. Розкажіть, будь ласка, які у вас плани надалі? Через місяць ставати на протези. Ну і жити своїм життям повноцінно. Там допомагати волонтерам. Ну, в 2014 році я допомагав дружині, вона в мене теж волонтер, допомагав волонтерам, все, що міг робити. А загалом в міру своїх можливостей хочу жити повноцінним життям. І хотів би побажати всім хлопцям, які отримали такі поранення, як я, або менші, ніколи не падати духом. Бо надія завжди є. Нагадаю, ми розмовляли із бійцем 105-ї бригади територіальної оборони Олегом Дубовим.